Медичне поповнення. Гуманітарний вантаж, який минулого тижня в Україну доправив літак «Мрія», розподілили між 25 лікарнями. Допомогу отримали медики Полтавської, Харківської, Львівської та Волинської областей, а також головного військово-медичного клінічного центру Держприкордонної служби в Києві. Загалом у регіони передали майже 70 тисяч захисних костюмів, 13 УЗД-апаратів, 43 монітори та рентген-апарат. У столичному військово-медичному центрі дісталися 200 костюмів, 5 тисяч масок, 500 респіраторів, 100 захисних окулярів та рентген-апарат. Усі ці цінні речі та засоби захисту для боротьби з COVID-19 закупила група «Нафтогаз». Вантажу понад 140 тонн до України на початку травня доправили літаки «Мрія» та «Антей». Прибуття ще 60 тонн вантажу очікують до 2 червня. Усе безкоштовно розподілять між медзакладами в координації з МОЗ та керівництвом областей. Ми сподіваємося, що це допоможе нашим лікарям залишатися здоровими, неушкоджуватими, лікувати інших громадян України і врешті-решт подолати цю загрозу. Ми отримаємо таке обладнання, яке дозволить просто більш ефективно протидіяти поширенню коронавірусу і своєчасному виявленню його серед військовослужбовців і працівників Державної прикордонної служби України.